О пів на дев'яту ранку і знову в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Що цікавого і важливого відбулося у Миколаєві та області останнім часом, ви дізнаєтесь із репортажів наших кореспондентів. В студії працює Тетяна Філіпова. Доброго ранку. На Миколаївщині планують облаштувати 5 майданчиків під габаритно-вагові комплекси. На нараді в облдержадміністрації дорожники пообіцяли зробити це протягом тижня. Олена Міщенко – далі. За словами фахівців служби автодоріг, будівництво майданчиків для пересувних ГВК виправдане. На сьогоднішній день, відповідно до актів обстеження ділянки автомобільної дороги, в області наявний один майданчик, де можливо здійснювати габаритно-ваговий контроль. Це траса Н24, 211, плюс 902, пікетаж, праворуч. Відповідно до акту обстеження, в якому приймали участь і облавтодор, і Укртрансбезпека, цей майданчик відповідає методики виконання вимірень восьових навантажень. А от представник Укртрансбезпеки хоч і підтримав будівництво, але має свою думку щодо розташування майданчиків для пересувних габаритно-вагових комплексів. Але ми вважаємо, що більш ефективно було б, якби ці майданчики були ближче до міста і ближче до морського порту. Крім того, майданчики під пересувні ГВК можна встановлювати на рівні поверхні, тоді як стаціонарні потрібно проєктувати під час будівництва дороги. Нагадаємо, що 14 грудня минулого року в Миколаївській області було передано 4 пересувних габаритно-вагові комплекси, а влада обіцяла весною збудувати для них 12 майданчиків. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві продовжують вивчати матеріали судової справи відносно Сергія Долженкова. Прокуратура звинувачує його у сепаратизмі. Чоловіка інкримінують участь в організації масових заворушень на Куліковому полі в Одесі та біля пам'ятника героям-ольшанцям у Миколаєві. Сюжет Олександра Гордієнка. Справа Сергія Долженкова, якого також називають капітаном Какао, наразі розглядається Центральним районним судом Миколаєва. Колишній офіцер міліції був затриманий у вересні минулого року. Наразі прокуратура продовжує перевіряти причетність чоловіка до трагічних подій 2 травня в Одесі. Ні, це справа зовсім не 2 травня, це зовсім інша справа. Порушення територіальної цілісності України та сепаратизм, іншими словами. Хоча з боку захисту вважаю, що ніякого там замаху ані на владу, ані на порушення цілісності України нічого там немає. Попри чималий об'єм документальних доказів, прокурор додав до матеріалів справи постанову про призначення групи слідчих та ще кілька документів. Їх розглянуть на наступному засіданні. Так як суд визначив судове засідання на кожний день, то це вважаю нормально. Наступне судове засідання відбудеться 17 квітня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову поступився черкаським «Мавпам». Ця поразка вдома стала для наших баскетболістів третьою у півфінальній серії чемпіонату України. Як наслідок, підопічні Володимира Поляха припиняють боротьбу за золоті медалі. Після 2 виїзних поразок гравці МБК «Миколаїв» не мали права на помилку. Команди розпочали поєдинок обережно, тому перша чверть вийшла не надто результативною – 16-12 на користь підопічних Поляха. Надалі команди обмінялися ривками, однак господарі майданчика втримали перевагу у рахунку до великої перерви – 37-32. Чекав, якщо чесно. Нам була потрібна така важка гра, тому що звикли останнім часом перемагати з великою різницею і великим рахунком. Сьогодні була та гра, і коли не летіло, і не виходило. Протягом третьої чверті черкаські мавпи вирівнювали рахунок. Однак наприкінці ігрового відрізку миколаївці повернули собі перевагу у 2 очки. Остання чверть стала найменш результативною у матчі. Наприкінці поєдинку господарі поступалися 2 очками і володіли м'ячем. Однак під час атаки допустили втрату. Останній кидок у поєдинку вийшов неточним. У підсумку перемога гостей з рахунком 59-57. Сьогодні хлопці бились, щось виходило. Дякую всім за віддачу, все нормально. Гра до останньої секунди тримала глядачів у напрузі. Емоції зашкалюють. Важка гра, дуже важка. Ми знали, що буде набагато важче грати, ніж у вас. Зала їх підтримує, вони звикли до цих кошиків. Було дуже важко грати, але все-таки зібралися. Черкащани вперше у своїй історії зіграють у фіналі чемпіонату України. Миколаївці ж спробують перемогти у так званому втішному фіналі, аби завоювати бронзові нагороди. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Найсвіжіші журналістські матеріали вже готуються до ефіру. Побачимось.